ДТП біля Хмельницька. Серед постраждалих діти. До ЗМІ потрапили списки, куди Росія готувалася бити ядеркою в Європі. Та що нового на Курщині під українським прапором? В ефірі новини ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Починаємо. Велика аварія на Хмельниччині. Вранці там перекинувся автобус із дітьми. Загинула 12-річна дівчинка і дорослий, який супроводжував групу школярів. На місце аварії щойно доїхав наш Валерій Кузнєцов. Він розкаже більше про наслідки і причини смертельної ДТП. Це місце моторошної аварії, де загинуло двоє людей. Понівечений автобус вже прибрали, але тут досі лежать уламки, а на траві сліди крові. Автобус із дітьми перекинувся вранці у селі Вишнопіль. Відомо, що це їхали діти із Житомирщини на відпочинок на Івано-Франківщину. У салоні було 19 дітей. На місці загинула 12-річна дівчинка та жінка, яка супроводжувала групу. Попередню причину аварії у поліції вже назвали. Кажуть, водій не впорався з кермуванням. Аварію та її наслідки бачили селяни. Кажуть, водій, вочевидь, автобуса запізно побачив острівець безпеки на дорозі і почав на швидкості маневрувати. Це дуже жахливо, люди добрі. Сьогодні це водітель винуватий. Він йшов скоростю ондо, і він, видно, побачив островка, він махнув, і його понесло. Травмованих дітей доправили у дві найближчі лікарні. Про стан потерпілих ми будемо дізнаватися, чи був тверезий водій. У поліції поки не кажуть. Призначено низку експертиз. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, ТСН 1+1. У Сумах наслідок ранкового авіаудару поранено цивільного. Там пошкоджено газопровід, лікарню, припарковані автівки. Через влучання частина міста лишилася без електро- та газопостачання. Наразі ремонтні бригади проводять відновлювальні роботи. У Костянтинівці на Донеччині росіяни вбили 35-річну жінку і поранили чоловіка. У місті зруйновано 5 осель, пошкоджені промислова споруда, автівка та лінії електропередач. А на Харківщині вночі під прицілом був Золочів, пошкоджені будинки та електромережі. У Богодухові влучання північно-корейської ракети. 75-річна жінка дістала поранення. Ще в 4 дітей гостра реакція на стрес. На Дніпропетровщині вночі сили ППО знищили 2 ворожих шахеди. Одразу 2 райони області атакували росіяни. У Нікополі зайнялася пожежа. По Грушівській громаді Криворізького району окупанти вдарили безпілотниками. Майже 400 ворожих атак на Запоріжжі. У Пологівському районі спалахнули пожежі. Рятувальники гасили 4 гектари, охоплені вогнем. Ворог знову атакував звільнену Херсонщину. Лише в обласному центрі поранено 13 цивільних, серед них 2 дітей. Одна із потерпілих померла вже в лікарні. Наша Олена Ваніна збирала інформацію про наслідки ворожих обстрілів. З вечора та ночі росіяни безперервно били по місту протягом 8 годин. Прицільно знищували житлові квартали. Ще напередодні тут стояли ошатні будинки. Сьогодні – руїни. На місці автівок нині купа спаленого заліза. Чи не щопівгодини з вечора у мережі з'являлися повідомлення про потерпілих. У Дніпровському районі тяжкі поранення дістали 3 жінок. Одна з них, 25-річна, померла в реанімації. Протягом пекельної ночі постраждало 13 людей. Серед них 2 дівчаток – 5 і 7 років. У них гостра реакція на стрес. Я була в цій, а дитина була з тої сторони в кімнаті. Зразу раз ударила, а потім раз 4 чи 5, мабуть, громко. А потім як дало, я почала все летіти, я злякалася, бігом вискочила, боса по стіклу, схватила дитину і занесла в літню кухню. Херсонці оговтуються після гучної ночі. Це просто пряме влучання, майже до фундаменту. Нічого нема. Опалення розбите, газу нема, електрика розбита, даху нема, стін нема, нічого нема. Серед потерпілих літні люди, які ще пам'ятають Другу світову війну. Ці бомби такі, бачите, що наділали. Я вже плачу, що я родилася у війну. Німці як били, вони приходили і дітей кидали в підвал, щоб не заберіть, каже, їх же ж поб'ють. А то ще я не слухала, щоб була така війна, як оце в нас. То я не спала. Чую один раз вибух, повторий. І люстра ця впала немає. І попри пережити, знаходять сили наводити лад на подвір'ях та у квартирах.
Кричали люди там, швидку викликали. У нас ніби ніхто не постраждав, але побите все скло, вікна у мене всі вилетіли. Протягом доби на правобережжі Херсонщини поранено 17 людей, двоє загинуло. Росіяни зруйнували майже 4 десятки приватних будинків, 7 багатоповерхівок, адмінбудівлі, газогін та водогін. Олена Ваніна, ТСН 1+1. Нові обмеження запроваджують на Сумщині. Через інтенсивні бойові дії та активізацію російських диверсійних груп там обмежують пересування у 20-кілометровій зоні біля кордону. Про це повідомляє Генштаб. Пропускатимуть лише людей з українськими паспортами, де зазначено місце реєстрації саме у цій зоні. Санітарна зона на 1000 квадратних кілометрів у Росії. 44 російські населені пункти під контролем ЗСУ, повідомляє аналітичний центр Deep State. Американські сенатори від двох партій просять Білий Дім дозволити бити по Росії далекобійною зброєю. Останні подробиці Курського прориву від кореспондентки ТСН Яни Слісарчук. Облазили ми майже всю суджу. Приблизно в той час, як в мережі з'являється відео від українських військових із середмістя Суджі. Центральна площа Суджі. На Михайлівській площі дають прес-конференцію сенатори Сполучених Штатів. Як водиться, вони приїжджають до Києва одразу від двох партій. Лінсі Грем – республіканець, до якого дослухається Трамп. Річард Блюменталь – демократ з Коннектикута. What I think about Kurz? Bold, brilliant. Що я думаю про Курськ? Відважно, блискуче, красиво. Так тримати. Путін це почав. Задайте йому жару. Прорив на Курському фронті – історичний, сейсмічний прорив. Хороші новини, важливі новини, які обіцяють навіть більше потенційних проривів. Про які потенційні прориви йдеться, ясно з оприлюдненого звернення сенаторів, ключову тезу якого озвучують там само, на Михайлівській. Цей брифінг дозволяють оприлюднити лише пізно ввечері, з міркувань безпеки, коли сенатори вже давно полишили столицю. Головне, що має розуміти Білий Дім, дайте цьому народу воювати, дайте їм зброю. Вони мусять перемогти у війні, в якій не можуть собі дозволити поразки. Сенатори, які після початку повномасштабної війни в Україну приїжджають вже вшосте, закликали Білий Дім дозволити Києву вражати росіян на російській території, себто зняти обмеження на далекобійну зброю. Про це у вечірньому зверненні згадував Зеленський. Він закликав дипломатів і чиновників Міноборони працювати над тим, аби західні партнери все ж надали відповідні дозволи. Британія поки що не дає дозволу використовувати ракети «Шторм Шедоу». Німеччина взагалі не дає Україні далекобійних «Таурусів». Курської області на даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Напередодні губернатор Курської області звітував Путіну про 28 населених пунктів, які перейшли під контроль ЗСУ. За підрахунками аналітиків українського проєкту Deep State, йдеться про щонайменше 44 населені пункти. Статус ще 10 невідомий. На камеру російського державного телеканалу евакуйовані росіяни говорити слово «війна» бояться, бо за нього в державі-агресорці можна потрапити не в ефір, а за грати, навіть коли війна прийшла до них на період. Нам об'явили, що у нас надзвичайна ситуація. Нам оголосили, що в нас надзвичайний стан, от, що в нас евакуація, і ми вийшли, забрали особисті речі, і все. І все. Яна Сисрачук, Андрій Колісник, ТСН 1+1. 32 цілі ядерного удару, і це тільки у Європі. А ще плани на потенційні конфлікти навіть із нинішніми друзями – Китаєм, Іраном та Азербайджаном. Видання Financial Times ознайомилося із російськими документами, які складалися у період з 2008 по 2014 рік. Згідно із ними, російський флот готовий бити ядерними боєголовками по об'єктах у глибині Європи. На картах, які готували як презентації для своїх військових ще до початку вторгнення в Україну, цілі НАТО, такі як Західне узбережжя Франції та Барроу-Інфернес у Великій Британії. Російський концепт війни – це тотальна війна, коментує для видання британський збройний експерт Джефрі Льюіс. І зазначає, такі статті найкраще пояснюють, що стримує наших західних партнерів від того, аби постачати Україні далекобійну зброю для ударів по Росії. Принагідно нагадую, підтримати нас ви можете своєю підпискою на канал, лайком та активністю у коментарях. Напишіть, що вам було найцікавіше. І повертаємося до новин.
підтримували окупанта та закликали до захоплення усієї України. СБУ затримала 3 агітаторів у різних областях України. На Миколаївщині викрили керівника підпільного осередку партії «Шарія». Той створив власний телеграм-канал, де відбілював дії росіян. Закликав до ухиляння від мобілізації та до провокації щодо працівників ТЦК. На Запоріжжі взагалі виявили члена російської партії ЛДПР, який у забороненій мережі «Однокласники» закликав захоплювати місцеві держустанови та піднімати над ними російські прапори. Ще одну жінку затримали на Тернопільщині. Переселенка із Дніпра поширювала у телеграмі дописи однієї із заборонених в Україні партій, а також підтримувала дії окупанта. Нині усім агітаторам повідомлено про підозру і найближчим часом їм оберуть запобіжні заходи. Ворожу інформаторку, яка шпигувала за оборонними лініями Збройних сил на Покровському напрямку, затримала Служба безпеки на Сумщині. У пошуках даних для ворога жителька Новогродівки обходила територію прифронтової громади та фіксувала місця базування захисників. Також випитувала інформацію під час розмов із жителями прилеглих селищ. Одержані дані відправляла російській розвідці через зв'язкового, що воює на Східному фронті. Отримані дані окупанти використовували для підготовки прориву оборони українських військових поблизу Покровська. За даними слідчих із ворогом, жінка співпрацювала протягом 2 місяців. Наразі вона під вартою. Замість гонорарів від ворога тепер може дістати 8 років тюрми. Готував замах на офіцера ЗСУ і підпалював військові машини. У Києві Служба безпеки і Національна поліція затримали 20-річного киянина, який співпрацював із російськими спецслужбами. Аби упевнитися, що агент зможе виконати завдання, дали йому тестові випробування підпалити автомобілі військовослужбовців. Щойно він виконав доручення, росіяни надіслали нову роботу – встановити відеоспостереження за українським офіцером, а надалі і вчинити на нього замах. Правоохоронці затримали зловмисника у його помешканні. Чоловік якраз готувався до проведення дорозвідки. Під час обшуків у нього вилучили легкозаймисту суміш, якою він підпалював автомобілі, та мобільний телефон із доказами злочинів. Нині підозрюваний під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. Командний дух та шалена підтримка з боку суперників. 130 ветеранів з різних куточків України з'їхалися у Звягель на Житомирщині. Це вже 10-ті змагання із адаптивних видів спорту «Сильні України». Військові, які дістали поранення, демонстрували силу у кількох видах спорту, підіймали гирі, робили жим штанги лежачі, веслували та змагалися на ейрбайках. Розповідають, усе це не задля перемоги, а заради власної мотивації і швидкої реабілітації. Повні підрив. Переломи обох надколінників і обох великого і малого мілкових кісток. Ну і багато осколків у рани, поранення. Завдяки спорту я дійсно можу ходити. Ну, бігати ще ні, але я думаю, в майбутньому і це. Комунікують зі своїми однодумцями, вони обмінюються досвідом, вони проговорюють на насущні проблеми, які турбують кожного ветерана, заряджаються позитивною енергією після таких заходів. Олімпійський десант на залізничному вокзалі. До Києва доїхали наші олімпійські призери. Срібні веслувальниці Людмила Лузан та Анастасія Рибачок, а ще борці – медалісти Ірина Коляденко, Парвіз Насібов та Жан Беленюк. Усі приїхали одним потягом, але в різних вагонах. Кореспондентка ТСН Інна Боднар зустріла наших чемпіонів. Гляньте, скільки люди зібралися, аби зустріти ось цей потяг. Це прибувають наші олімпійські спортсмени, призери. Загалом 16 наших спортсменів, 5 олімпійських призерів їдуть у різних вагонах, того ж розірвись, до якого першого бігти. Ми вас вітаємо! Вітаємо! Аплодисменти наші спортсмени зривають ще з ночі. Ось гляньте, як наших олімпійців зустрічали прикордонники. Вишикувалися просто перед вагоном, аплодували, а потім ще ставали в чергу за автографами. Дякую за можливість виступати на Олімпійських іграх, здобуваючи олімпійські медалі. Слава Україні! Героям слава! Більше доби у дорозі. Втомлені наші спортсмени, але мега щасливі. Черга до них за автографами і найперші обійми, звичайно, із рідними. Шануватимуть наших спортсменів ще довго. Для них на вокзалі виділили цілу залу окремо для привітань та автографів.
Які плани на майбутнє? Про що мріють наші олімпійські спортсмени? Про все розкажу у наступних випусках ТСН Онлайн. І на боднах ТСН 1+1. І це поки всі новини на цю мить. Більше дивіться о 16:00, а також не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і активність у коментарях. Вона сприяє поширенню україномовного Ютубу. До зустрічі!